так склалося, що вони почали бути обшуки будинку, і за певний час вони знайшли мій телефон. А відповідно я його, я сказала, що це мій телефон, нічий інший, тобто це мій телефон. Вони почали, в мене там був заблокований, вимкнений, заблокований. Мені старший почав доволі таки грубо говорити, а викай його, розблоковуй, там показуй, що в тебе не є. Я кажу, в мене немає тут нічого. Переглянула його, сказала, а це вона. Агресивно налаштований. Тобто той, хто був старший за віком, командир їхній, він, ну, доволі так грубо говорив, коли вони навіть зайшли до будинку і була намалена гармота у шкафу, то вони почитали прізвище, і цей старший просто відразу прямо текстом сказав, тут живуть, це ж місцевий сепаратист. І так далі. Вони почали обзивати бандерівцями, націоналістами, сепаратистами і так далі, тому подібне. А той, хто йшов мене супроводжував, він просто сказав, з тобою поговорити. Умови насправді дуже різні і дуже жахливі. І насправді, будучи там, завдання кожного, хто там перебуває, це просто триматися і якось налаштовувати себе на все те, що ти повинен дочекатися того моменту, коли ж тебе все-таки звільнять. Враховуючи навіть ті умови, що там холодно, враховуючи ті умови про те, що там не дозволяють сідати, неможливо, тобто в них є такі умови, думає по-іншому, кожна людина мислить по-іншому. Ти намагаєшся підлаштуватися під все те, що відбувається там. Ти намагаєшся до цього почутого винести хоч якусь інформацію, яка буде корисною для тебе. Ти намагаєшся не нашкодити нікому, нічому, ані собі, ані своїм, всім тим, хто знаходиться десь там поряд. І коли ти перебуваєш там, до тебе підходячи, так запитують, до тебе ж тут нормально відноситься, так? А тебе ж тут не ображає? І ти стоїш, і ти не знаєш, як насправді, ну, правильно на це реагувати, тому що ти розумієш, що суто з людської точки зору це ненормально. Але перечити там – це не варіант. І умови взагалі утримання і відношення до полонених, вони є такими, що вас там навіть не вважають за людину. Ти не є людиною, яка має право на таке ж саме життя, як і інші. Ні, ти українець, ти винен. Все. Їх більше нічого не цікаво. Тому нашим завданням, тих, хто повертається звідси, це є максимальна подача інформації про тих, хто знаходиться там, про умови утримання. І я закликаю, що всі цивільні мають бути звільнені без будь-яких обмінів, без будь-яких умов. Тому що це за дотриманням відповідних конвенцій, це має бути саме так. На другий день війни Маріуполь залишився без звичайних потреб. Без води, без світла, без газу, без зв'язку, без інтернету, нічого. І почалась блокада Маріуполя. Почались постійні бомбардування цілодобові. Перерва була тільки у 5 ранку, що ми запам'ятали, бо у 5 ранку ми мали можливість прокип'ятити воду з калюжі та зробити собі чаю. На жаль, вже не вистачало продуктів та і така атмосфера, що люди почають божевіліють. Це реально так, бо такі умови, мінус 15, підвал і постійне бомбардування, ти не знаєш, чи виживеш ти, чи ні. От у нас біля будинку понад 60 могил людей, які були вбиті Росією. Я власне знаю, 4 бачив людей, яких вбили, застрелили. Це була звичайна бабушка, яка викидала сміття. Це дідусь, який загубив свою червичку, намагався повернутися, його застрелили. Та мій батько, який вийшов на вулицю, і він був застрелений в один день з людиною, який був батьком 3 дітей. Приїхав за їжею, бо вона закінчилася, але його застрелили. Маріуполь, він був повністю зруйнований. Росія це використовувала у своїх цілях, і вона казала, що все, коли вони зайшли, кажуть, все, Україна окупована, ви вже в Росії, усі міста російські, та ваш президент вже втік до Туреччини. Постійні обстріли, нестача всього, повна відсутність ліків, їжі, всього.
Навіть зараз в Маріуполі, у моєму районі нічого немає, навіть зараз. І я вирішив, що потрібно якось евакуюватись. І я пішов та записався на так звану евакуацію, бо я думав, ну, бо це евакуація, зараз ми приїдемо. І нам казали, приїдете до поселку Володарськ, і там ви саме вирішуєте, хочете в Україну, хочете до Росії, саме вирішуєте. І ми прийшли на наступний день на евакуацію, нас посадили, нас було 114 людей, нас посадили до двох автобусів, і ми сіли, і нам кажуть, ви їдете до Донецьку. Ми сказали, роздягайтесь повністю, і ми роздяглися, і нас окружляєте, подивилися там на татуювання. Він військовий відповів, що йому сподобалося, і він його вдарив по нозі битою, і він паралельно дивився на мій телефон і казав, давай розблокуй його, я буду його дивитися. І він розблокував, я розблокував телефон, він дивився, повністю все продивився, усі соцмережі, усі фотографії, усе. І паралельно він проводив допит цього чоловіка, і тобто людина вже була бідно хвора, а він його ще вдарив битою з усієї сили, казав йому, якщо ти не будеш казати правду, то я тебе буду по голові далі бити. По анкеті мене потім питати, він казав, подивився, і там був ще допис, чи є у вас знайомі військовослужбовці. І ну, ніхто не написав, що є, і він почав дуже сильно кричати, бити по столу, і каже, хто за вас тоді воює. Він допитував мене, питав, що, як ти ставився до Азову, був ти на Майдані, я кажу, не був, а він каже, ну, значить, ти зараз нацист, ви ж там усі нацисти. І він спитав про батьків, я кажу, ну, в мене мати померла, а батько вбив. Він каже, ага, значить, він в тебе снайпер ЗСУ. Я кажу, ну, не снайпер, звичайна людина, працювала 30 років на Азовсталі. І він так подивився і каже, ну, іди. І все. І я пішов, і там, і той чоловік залишився, який військовий, якого вбили. Будь-як, але ми повинні виїхати з Росії. І ну, чудом ми виїхали і через Грузію, Турцію, так і опинилися в Європі. Агресію Російської Федерації. Ми знаємо і маємо дуже багато свідчень, доказів про того, що вона постійно коїть злочини проти людяності, проти європейських цінностей, проти кожної людини в Україні і, напевно, за межами України також. Сотні тисяч людей щодня страждають від цієї агресії. Ми знаємо, що за Женевською конвенцією його мали би стабілізувати і одразу повернути або на батьківщину, або інтернувати в треті країни. Але цього не сталося. І я попрошу наступний слайд, якщо можна. Перед вами результат так званого лікування, яке відбувається в полоні для важкопоранених. Тут переломи, які зрослись самі, без фіксації, без знеболювальних, без жодних ліків. І рубці, які ну, якось зашили, але їх не обробляли ці рани. Не було ніяких подальших дій для того, щоб вилікувати, тому антисанітарні умови, і тому такий результат лікування. Мій чоловік втратив 20 кг ваги, і на відео з обміну, як на попередньому слайді, його важко було впізнати. І в таких умовах Росія отримує сотні поранених військовополонених. Серед них є паралізовані, є з ампутаціями, є з серйозними ушкодженнями внутрішніх органів. Всі вони утримуються в таких нелюдських умовах. Їм не надають медичної допомоги. Вони страждають від нестачі їжі, елементарних предметів гігієни, найнеобхідніших речей, одягу, наприклад, і з настанням холодів. Ця ситуація буде погіршуватись, і це вже не питання визволення, не питання здоров'я навіть. Це може бути питання життя і смерті, тому що люди в таких умовах і з таким лікуванням, і з недостатнім харчуванням просто не виживуть. Наші комбатанти і цивільні затримані – це люди, які не мають жодного відношення до військової служби. Ось, і проблема
скажімо так, затриманих насильницький спосіб осіб, у нас вона почалася не в 22-му році, а ще з 14-го року з моменту анексії і окупації Криму. І об'єктом викрадень стали як цивільні, звичайно, пересічні особи, так і, власне кажучи, військовослужбовці. Ми на сьогоднішній момент зафіксували понад 2000 випадків свавільних затримань та незаконних викрадень осіб на тимчасово окупованих територіях України. Тобто це вже з 24 лютого. Ну, можна сказати, що викрадення, незаконні затримання Росія використовує як метод залякування і придушення, власне, супротиву Російської Федерації.